У Львові врятували ногу пораненому військовослужбовцю. Захисник перестав відчувати кінцівку після поранення під Бахмутом, коли він разом з побратимами виконував бойове завдання. Додамо, що чоловік пішов на фронт добровольцем ще у березні минулого року. До цього працював інженером-програмістом. Ми відтісняли орків з позицій, які вони зайняли до того. Ось. Ну і в певний момент почався активний артобстріл мінометний по нашим позиціям. Нам був дан наказ трохи відступити до бліндажу і закріпитися там. Ну, саме у бліндажі біля бліндажу я і отримав поранення. Це було влучання з танку. Пораненого бійця врятували побратими, бо самостійно пересуватися він вже не міг, оскільки втратив багато крові. Не знаю, де знайшли гнучкі ноші, мене переклали на ноші. І от два хлопці, мої побратими, і ще потім третій хлопець, вони мене тягнули просто по землі, по глині. Де це можливо було, це в траншеї. От, де в траншеї вже неможливо було, чи ну, там були такі місця, де траншеї завалені. Мене витягували на поверхню безпосередньо і тягли просто по поверхні. Де була можливість, ховали в отвори, ну, в такі місця заглиблення, які лишалися від снарядів, які раніше розірвалися. Першу невідкладну допомогу Віталію надали в прифронтовій лікарні. Далі доставили до Дніпра, вже звідти у Львів. Осколок, є перелом уламкової проксимального відділу гомілки, кісток гомілки. Тут було по латерально задній поверхні гранулююча рана, безпосередньо первинне вогнище ураження. Відновити чутливість в нозі було можливо лише проведенням оперативного втручання. Інакше кінцівку необхідно було б ампутувати. Вдалося зробити все одномоментно, що, в принципі, теж добре для пацієнта. Спільно операцію робили з нашими хірургами лікарні Святого Луки. Провели одномоментний остеосинтез кісток гомілки, а також невроліз з відновленням малогомілкового нерва. Операція тривала 3 години. Вона пройшла успішно. Але це ще не все. По відновлення нерва – це довготривалий процес. В нас всі етапи лікування, тобто рани гояться первинним натягом, всі, тобто без запалення, без температурної реакції. Зараз ми плануємо його дати на реабілітацію і далі дивитися динаміку, яка буде з того всього. Сам пацієнт каже, що найстрашніше позаду, а після реабілітації планує повернутися до своїх побратимів та продовжити захищати нашу країну.